Духовенство, бізнес, громадськість і влада. Відповідальні люди різних професій провели комунікаційний форум. Його мета – налагодити співпрацю на користь українського народу. Говорили про благодійну діяльність бізнесу, роль церкви в соціальних проєктах, а також про конфлікти між державними органами та підприємцями. Це вже п'ятий форум відповідальних людей за останні 2 роки. Всього їх планують провести 10 у різних куточках України. На черзі – дискусія у Дрогобичі, яка відбудеться 13 червня. Ще буде 4 локальних – це є Чернівці, Кам'янець-Подільський буде, і буде знову підсумковий форум у Львові, де ми спробуємо зробити такий нетворкінг, мережу відповідальних людей. Має бути міжсекторальна співпраця. Тобто, задля того, аби проєкт існував довго і він був ефективним, приносив якусь користь, в нього мають вкладати сили однаково всі сторони, як державні службовці, так і громадськість, так і бізнес. Зона відповідальності у кожного своя, але наша спільна зона відповідальності – то наша Україна.